Так, привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді один з найпопулярніших великих фургонів. Це Opel Movano 2025 року, версія H2L3. Цю машину ми придбали на аукціоні. Вона трошки має невеличкі пошкодження. Там от двері. Ось це дзеркало. І вони в'їхали в паркан і там застряла дерев'яшка, вона пошкодила радіатор кондиціонера і вистрілили подушки. Тобто це така історія цього буса. Значить, 2025 рік машини. Це свіжий дизайн, оновлені двигуни, сучасні асистенти водія. Кажуть, що більше практичності. Я не знаю, я не мав попередню модель. Давайте розбиратися, чи вартий цей фургон наших грошей. Зовні Movano 25-го року виглядає досить солідною і сучасною. Ця мордашка, вона прям така цікава. Стильні фари. У нас звичайні фари. А є ще комплектації з ледовськими фарами. От. Це ось оптимальний розмір. Тобто не дуже довгий, не дуже короткий. Значить, висота у нас 2,52 чи 2,55, щось таке. Напевно, залежить від шин. Ширина 2,05, це без дзеркал. І колісна база 4 метра 35 міліметрів. Завдяки цьому фургон легко маневрує в місті, але при цьому пропонує величезний вантажний простір. Вантажний простір тут реально хороший. Переходимо до головного. Значить, вантажний відсік. В цій версії об'єм становить приблизно 13-14,5 кубічних метрів. Це дозволяє легко розмістити 4-5 євро палет. Ось тут. Висота теоретично 1,93 м. Ширина між колісними арками достатньо, щоб палети заходили без проблем через задні двері. Задні двері відкриваються у нас на 270 градусів. Так. Як це у нас відбувається? Тобто тут у нас є кнопочка, ми на цю кнопочку натискаємо і у нас воно відкривається ось так. На Рено у мене воно відкривалося зовсім аж сюди заверталося. Тут такої можливості немає, але і так сойде. Машинка, нагадаю, 2025 року випуску. Значить, вантажопідйомність, якщо вірити документам, у дизелі складає 1400-1500 кг, залежно від комплектації, а повна маса 3,5 тонни, тобто це категорія Б. Да. Переходимо до кабіни. Як я казав, у нас зірвалися подушечки. Увесиста дверь. Тут у нас регулювання дзеркал. Тут у нас, зараз продемонструємо, у нас
автоматичні вікна. При цьому автоматичні вікна, що спереді, що з боку водія, що з боку пасажира. Цікаво, що опускаються вони автоматично, а піднімаються не автоматично. Але це тільки пасажирська сторона. Ця сторона працює автоматично повністю. І так, продовжимо. Що ми маємо? Ми маємо досить дивні ніші, які дуже важко пояснити, для чого вони потрібні. Сидіння поки нові виглядають дуже гарно, але машині 18 тисяч кілометрів, а вони вже покашлатилися. І зараз, секундочку, продемонструю ще на цьому сидінні, як це виглядає. Ось так. Тобто, якість матеріалів не дуже гарна. Краще, якщо зразу надіти на них чехли. Так. Ну, скажу так. Відчувається дуже комфортно в сидінні, коли сидиш. Сидіння регулюється у декількох напрямках. Тобто це регулюється задня частина, передня частина, нахил спинки і поперековий підпір. Також є підлокотник. В підлокотнику є регулятор, який, чесно сказати, я не зрозумів для чого. Хто вже мав досвід користування такими автомобілями, будь ласка, пишіть в коментарях, що це. Значить, є в цій трьохмісній версії дуже хороша штучка. Це відкидний столик. It to work називається. It and work. Ідеально для обіду чи паперової роботи. Скажу чесно, не ідеально. Значить, якби це було лівостороннє кермо, то так, це дуже зручно сидіти і правою рукою писати. Я навіть продемонструю. Тобто ось ти тут сидиш, тут ти поклав собі папірець і щось записуєш. Так як це правостороннє авто, то відповідно лівою рукою щось писати це абсолютно, хіба що для лівши. Значить, це ідеальне місце для тормозочка, латочка, який люба дружина попіклувалася про вас, щоб ви не здохли з голоду на роботі. І ви їсте. Оці кап-холдери, цей ще куди не йшло, цей взагалі не зрозуміло. Що це за розмір? Під рюмку, напевно. Приладова панель стала сучаснішою. Вона повністю LED. Ну, не повністю, звісно, трошки LED. І так, продовжимо. Значить, приладова панель стала дуже цікавою. Багато тут ще можна сказати про радіо. В моїй комплектації це не топова комплектація, тому радіо тут лаховське, скажімо так. В інших комплектаціях є сенсорний екран, мультимедіа, підтримка Apple CarPlay, Android Auto, є безконтактна зарядка для телефону, Keyless Entry та багато відділень для дрібниць. Ну, що я вам можу сказати? Так, багато відділень для дрібниць. Про які я вже казав. Для чого вони? Не знаю. Шумоізоляція тут хороша. Тут реально хороша ізоляція. Тут, коли сидиш в машині, заводиш авто. Ой.
Перепрошую, треба було натиснути на педальку. Почуваєш себе хорошо. Значить, що по двигуну та ходовій якості? Основний варіант – це сучасний 2,2 літровий турбодизель, який тут у мене зараз встановлений на 140 кінських сил. Двигун надійний, тяговитий. Не можу сказати, що він тяговитий, бо по документам у нього лише 360 ньютон-метрів, а у мене у Mazda 400 ньютон-метрів. Ну, будемо бачити. Я ще повноцінно на цій машині не їздив, не знаю. Значить, 6-ступінчата коробка передач, кондиціонер, дуже багато асистентів. Значить, він тримає полосу. Також він сигналізує про наближення до машини, яка їде попереду. Вот. Безпека тут на високому рівні, можна так сказати, тому що зачепили нещасні 3 дошки парканчику і спрацювала подушка безпеки. Значить, і також він читає знаки, він дотримується. Зараз я продемонструю цей момент, ми подивимося про все, що він може нам показати тут. Значить, це у нас він читає знаки і він сигналізує про наближення до транспортного засобу, який попереду. Він не контролює дорогу сам, тут немає адаптивного круїз-контроля, але він сигналізує про те, що алло, чувак, ти наближаєшся до машини, яка їде повільніше за тебе. Цікаво. Що я можу сказати про ось цей міжсервісний інтервал 40 тисяч кілометрів? Ну це нонсенс, народ. Це реально нонсенс. 40 тисяч кілометрів. Я не знаю, можливо, я там трошки перебарщую, але на своєму дизелі на Мазді я міняю масло кожні 6 тисяч кілометрів. Бо я хочу на неї їздити. На що розраховували ці інженери, які встановили тут міжсервісний інтервал 40 тисяч кілометрів? Напевно, на те, що тут поміняють 1 раз чи 2 рази масло, і машині прийде гаплик. І щоб люди купляли інші. Середня витрата палива 7,8 літра на 100 кілометрів. Так, що у нас тут ще які? Ага, воно говорить про те, що лампочку розбили в цьому зеркалі. Теж цікаво. Не треба шукати ніде потім. Ну і check engine, тому що тут, скажімо так, аварійна ситуація була. І то все вискочило, так? Да. На дорозі Movano поводиться впевнено. Підвізка комфортна, навіть з навантаженим кермом. Тобто тут це та сама підвізка, що у Renault Master, у Peugeot Boxster, здається. Машина дуже хороша. В плані того, що неінформативні деякі моменти. Значить, от пише, відкриті двері. Які саме відкриті двері? Ходи, шукай. А виявляється, що відкриті двері вантажні. От. Тобто, знову ж таки, якщо порівнювати з тим ж самим Renault, в Renault воно пише, які двері відкриті, і це дуже зручно. От. Що ми тут ще можемо сказати? Також тут є датчик сліпих зон. Як він реалізований, я не знаю. Я ще не їздив на ньому по трасі. Ми тільки його пригнали у двір. От. Так що... камера заднього виду. Так. Хочу продемонструвати камеру заднього виду. Це
Дуже, коротше, шикарна штука для мікроавтобуса. Тобто у нас показує камеру заднього виду, показує датчик, біп, який сигналізує для всіх інших людей, що я здаю назад. А також, коли я повертаю кермо, то я бачу, куди я буду зараз їхати, куди будуть рухатися мої колеса. Це дуже зручно. Це дуже зручно для бусика, це взагалі шикарна тема. Я би хотів би, щоб ще тут було 360, камера 360. Це було би класно для їзди по місту. Але тут такого немає. Значить, підсумовуючи, Opel Movano 25-го року, H2L3. Так, висота H2, довжина L3. Це надійний робочий кінь з сучасним дизайном, комфортною кабіною та відмінною практичністю в плані як поїсти. Але в плані як їхати і пити каву, це народ, я не знаю, хто це придумав. Ось де знаходиться кап-холдер для кави. Ось я їду. Ось мені треба нахилитися, взяти стакан. Чому немає, як у Форда чи у Рено, щоб був ось тут у нормальному доступі? Тобто для пасажира ось є підстаканник. Для водія немає. Тут лише пляшку можна поставити. Для чого ось ці маленькі всякі нішики? Теж спорне питання, спорне. В плані ергономіки тут не можу, похвалити не можу. В плані комфортних сидінь, в плані шумоізоляції, да, це хорошо. Дизайнерські рішення панелі. Панель дверей дуже, двері такі масивні, хороші. Тобто в цьому плані хорошо. Але в плані повсякденного використання є питання. Так що великий вантажний об'єм. Так, вантажний об'єм дуже хороший. Мінуси. Ціна. Тобто цей бусик, ось цей не самої великої комплектації, він коштує на ринку 32 тисячі євро. Це не самий лох, і не сама більша комплектація. Так що є ще електроверсії, не для всіх, да? Через інфраструктуру, це більше для міського використання, для доставки по місту. Мені для роботи в електромонтажних роботах, тобто в електриці, це шикарний бусик, який можна буде використовувати за призначенням і трошки більше. Скажімо так, якщо його знайти ось не новий, то машинка варта уваги. Так що, друзі, що думаєте про цей Movano? Пишіть в коментарях, яку версію ви б обрали, дизель, електро, чи ще є на гідрогені, на водні. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, вімкніть дзвіночок. До нових зустрічей. Пока-пока.